І ще 36 тисячам іноземців Південна Корея заборонила в'їзд на час проведення Олімпіади. Усе з міркувань безпеки. Щоби запобігти можливим терористичним атакам, Сеул тісно співпрацює з розвідувальними агенціями інших країн. А власне офіційне відкриття зимової Олімпіади в Південній Кореї у п'ятницю. Тож олімпійські містечка Пхьончхан та Каннин уже приймають гостей. Позаду виснажливі місяці підготовки. Чим порадують глядачів та атлетів організатори – дивіться далі. Південна Корея напоготові. 4 дні до зимової олімпіади в Пхьончхані. До новозбудованих апартаментів олімпійських містечок прибувають спортсмени. Загалом у Пхьончхані та Каннині поблизу житимуть 7 тисяч гостей та учасників олімпіади. Спеціально для них в обох містах звели 17 багатоповерхівок, а з ними і спортзали та кімнати для відпочинку. Я так давно чекав цієї олімпіади, тож дуже щасливий, що вона відбудеться вже так скоро. Місцеві докладають багато зусиль, щоб усе пройшло вдало. Зимової олімпіади в Південній Кореї побудували 6 майданчиків і ще стільки ж осучаснили. Проте центральний стадіон «Олімпік Плаза» без даху та опалення, що викликало занепокоєння багатьох відвідувачів. Організатори обіцяють, під час змагань роздаватимуть глядачам ковдри, а між рядами поставлять обігрівачі. Ще місяць тому вони заявляли, допрацьовують останні штрихи. Звичайно, ми готові. Ми вже півроку як готові до олімпіади. Крім цього, із Сеула до міста Каннин, де розташоване одне із олімпійських селищ, проклали нову лінію на швидкої залізниці. Потяги забиратимуть гостей прямо від терміналів столичного аеропорту. Дорога займе лише 2 години. За помічників під час олімпійських ігор слугуватимуть 85 видів роботів. Вони, приміром, приноситимуть напої, робитимуть оголошення, прибиратимуть. Один з них навіть братиме участь у лижних перегонах, а інший уже удостоївся честі нести олімпійський вогонь. Загалом на підготовку до олімпіади в Південній Кореї витратили понад 12,5 мільярдів доларів. Змагання триватимуть з 9 до 25 лютого. Віталія Кушмирук, новини телеканал «Інтер».